Зазвичай у нас просто інтерв'ю відбуваються інакше, більш традиційно, гості приходять до нас. Так. А тут ми прийшли до вас, тому що сьогоднішній співрозмовник – це зірковий шеф-кухар, відомий український кулінарний експерт, бізнесмен та телеведучий Євген Клопотенко. Тому я ще раз вас вітаю, це вже для наших глядачів. Дуже приємно, це так, прям мурашки, відомий експерт. Кожного разу так дивуюсь цим всім назвам. Дивуєтесь, чому? Мені приємно. Те, що ти робиш, і тебе знають, це дуже приємно. Більш того, я ніби опинилася в якомусь майбутньому, тому що назва цього місця 100 років тому вперед. А що це за концепція така? Ми повернулися в минуле, щоб змінити майбутнє. Тому що коли ми хотіли відкривати ресторан, звичайно, що всі кухарі, всі шеф-кухарі дуже давно працюють у світі зі своїми продуктами, зі своєю їжею. І коли була ідея відкрити свій ресторан, я подумав, є лише одна кухня, з якою треба працювати, з якою я хочу працювати, це українська. І потім, коли почав створювати меню, я почав думати, а немає нічого українського, тому що ми не знаємо, що таке українська їжа, ми не знаємо, я почав питати у рідних, близьких, що таке українська їжа. Всі кажуть, борщ, вареники, галушки, може пампушки, і так все. Я зрозумів, що українці знають лише 5 страв. І потім я зрозумів, що щось тут не те, що вочевидь, така велика країна з такою великою культурним різноманіттям повинна мати чогось більшого. І ми почали копати. Ми 2,5 роки копали, шукали. Я поясню те, що ми зараз робимо, це як... Наче ми копали дуже глибоко, знайшли ось той український, українську ту пательню, справжню, таку, або той чугунну таку сковорідку. Ми її дуже довго мили, вимили, і вона стала ось такою українською. Просто українська культура, вона закопана далеко під землею. І під час Радянського Союзу вони що робили? Закопували українську культуру, так гарненько закопали. І для того, щоб знаходити якісь речі, треба відкопувати, треба шукати українських діячів, треба дізнаватися, що ці діячі робили, треба популяризувати це все, українську мову робити українською. Це ціла велика робота. Я є ведучим програми «Енеїда» на UA1, а цю програму транслюють по радіо, по українському радіо, там, де немає телебачення. І звідти люди, в мене є така рубрика «Прислати нам свої листи». Мені прислали приблизно 150 рецептів люди з сіл, де немає телебачення. Ви лише уявляєте, що це за люди? Це саме ті є, ті носії тієї важливої інформації української їжі. І саме звідти ці рецепти я познаходив. І те, що ми тут створили, це все... Ну ви ж якось допрацьовуєте ці рецепти. Ви ж не берете автентично, правильно? Те, що там написано. Ви змішуєте, так? Я ж прочитала, що це також ваша фішка, що ви поєднуєте те, що нібито не поєднується. Ну в меню є, звичайно, деякі страви авторські. Такі, як там пастернак з копченою сметаною, або десерт з фіолетовою капустою та гречаним бісквітом. Яке я скуштувала сьогодні. Ну це суто моє, суто авторське. Таких є страв 15% в меню, а все інше – це українське. І якраз оті продукти, ми що робимо? Ми беремо, наприклад, шукаємо. Ви знали, що раніше в Україні їли солодкий буряк. І я ніколи не думав про це. Я думав, що завжди був червоний. Ні, був білий, солодкий. Є такий невеличкий, а є великий. Кормовий. І зараз його можна купити лише на фермах. Як можна домовитись купити на фермах, на заводах, де роблять цукор. Але це був базовий. Червоний потім з'явився. Не їли так багато червоного. Я зрозумів, що? І саме такі речі. Ми беремо той буряк солодкий, поєднуємо з червоним, у нас виходить квас. А квас ми готуємо в погрібі. Звичайно, у нас є погріб, ми його готуємо там. Цей буряковий квас – це є традиційний той смак України. І ми його додаємо до різних соусів, до різних речей. Ну, що ми тут доробили? За радянських часів квас вже був дуже популярним напоєм. Так. Так? Потім він якось зник і зараз знову ніби з'являється. Але чи може він скласти конкуренцію? Це я вже в широкому такому плані. Там ті ж Кока-Колі, суперсолодкий, смачній, діти вважають. Як зробити цей наш суто український продукт популярним? Насправді квас – це є суто слов'янська страва, продукт. І квас – це є продукт бродіння хліба. І якщо чай з китайської перекладається на всю мову як чай, то квас перекладається на англійську мову як квас. Це означає, що це 100% наше. Зробити його популярним може лише якесь велике підприємство, яке створить квас дуже дешевою ціною і почне його продавати у всіх магазинах. Тоді так. А поки
ну, це неможливо зробити без великих торгових мереж, це неможливо зробити без великих виробників, тому ну, це утопія. Але зараз в Україні дуже, дуже багато споживають квасу, це нормально. Кока-кола, звичайно, вона переможе завжди, тому що вона коштує дешевше кваса, і вона, ну, там інші підходять до роботи. Великий маркетинг – це все інше. Але нам, ну, не, на усіх країнах світу Кока-Кола продається більше, ніж їх локальні продукти. Це їх, є їхня політика. Вони заходять на ринок, вони забирають весь ринок і все. Тому навіть, ну, про те, що мріяти, щоб квас став краще, ні. Але тут проблема не в квасі, тут проблема в тому, що ми не вміємо готувати квас вдома. Самі в себе не вміємо. Так, це є проблема. Це ж є наше рідне. Але ми не вміємо, я кого не спитаю, ніхто вдома ніколи не готує квас, бо це щось дивне таке. Ну, можливо, раніше там хтось готував десь, але ми повинні вдома прокидатися готувати квас. Це як наше базове правило. Ми повинні пити ароматну чи їсти ароматну олію, не їсти рафіновану, не їсти олію оливкову. Навіщо ми це робимо? Нам потрібно взяти нашу ароматну, ось ту, яка бабушка. Це ви соняшникову зараз. Соняшникову, звичайно. Але зараз велике розмаїття олії, до речі. І горіхова є, то все розгоріхи також є. Цього не потрібно. Раніше цього треба просто взяти, як італійці, extra virgin olive oil. Це ж є оливкова олія, вони використовують повністю кожну страву. А чому ми не використовуємо нашу ароматну олію? Це та сама extra virgin соняшникова олія. Але ми вважаємо, що це щось таке незрозуміле. Тому сама ідея полюбити олію, полюбити той солодкий буряк. Я посадив на городі десь кілограмів 100, я її продам в сільпо в один магазин, щоб там продавалися ці буряки, щоб люди могли купити цей солодкий буряк. Ну, можливо, там 100 людей, 50, щоб купили і зрозуміли, що чому ж раніше ніхто не продавав. Ми повинні полюбити квас. І це речі, які у нас повинні бути ось тут. У нас це забрали, і зараз ми любимо якісь інші речі, і не зрозуміло, що. Ну, щось заморське нам хочеться куштувати. Ну, завжди. Устриць їсти, наприклад. Так, так, так. А який замінник устрицям український ви порадили? Ну, замінника не є, немає, але там історичні дані деякі говорять, що в Севастополі були там ферми, які вирощували устриць. Ну, це таке важке питання, але не треба замінника шукати, ще не треба. Треба їхати до Франції і їсти устриць. Можна в Україні їсти устриць, це нормально, ну, це непогано, але просто треба їсти щось своє. Але ти коли кажеш, підемо поїмо українську їжу, про що ти думаєш? Ти думаєш... Ну, всі думають про борщ, сало, галушки, борщ, так, ну, так. І все, що треба. А якщо ти прийдеш в український ресторан і зможеш скуштувати якусь моркву запечену в печі з насінням бузини, або, наприклад, якщо ти зможеш скуштувати верещаку, це ребра тушковані в хлібному квасі з ароматною материнкою. А якщо ми візьмемо цвіклі, це львівська така страва, буряк з хріном натертий просто, але ми додамо туди трішки, не знаю, насіння гарбуза і домашні олійки, це буде зовсім по-іншому, це буде мати зовсім інший смак, сучасний, європейський. Насправді, я вивчаю багато української їжі і зрозумів, що в українців, як у нації, немає нічого запатентованого, немає зрозуміння, що таке, що, ну, яка українська страва. Єдина, яка, мабуть, страва, яка об'єднує всіх українців, це є борщ. І коли нещодавно мені сказали, що в Словенії в одному з магазинів почали продавати борщ під назвою «Руський суп». Я зрозумів, що існують польський борщ, російський борщ, багато різних борщів готують у всьому світі. Але це так не зрозуміло, це ж така наша страва. І я почав вивчати це дуже сильно. І моє завдання, я хочу занести борщ до ЮНЕСКО, до спадщини ЮНЕСКО, щоб всі знали, що борщ – це український. Нехай готують його у всьому світі, але щоб знали, що це український. Тому що мене питають, та ну, насправді в Росії його багато готують, у всіх країнах. Я кажу так, але... Мабуть, єдине, що може об'єднати Україну, і те, що об'єднує і Захід, і Схід, і Північ, і Південь, то це є борщ, тому що його готують і там, і там. І як дивно це б не звучало, але для нас, для українців, це страва про нашу визначальну, про нашу ідентичність. Тому зараз я запускаю проєкт, в якому я хочу показувати більше, розказувати про борщ, і я хочу зробити так, щоб він став реально... його занесли до ЮНЕСКО, щоб ми точно офіційно знали, що це є наша страва, так це важко. Тому всі люди, які мають бажання, які мають ідеї, які знають, як це можна зробити, треба, щоб долучалися, тому що якщо ми ЮНЕСКО, якщо ми борщ несемо до спадщини ЮНЕСКО як наша українська страва, то я думаю, ми станемо на одну ступінь вище і станемо сильнішими як нація. Може статися так,
що ми дізнаємося, що борщ офіційно буде російським, і тоді ми програємо іще одну інформаційну війну. У українців є культ їжі. Ну, я зараз, звичайно, навіть коли до вас сюди йшла, заходила, вже купа людей, прийшли обід, бо обідня пора всі. І так скрізь у ресторанах, у кав'ярнях, так, у кафе, навіть не дивлячись на те, що всі говорять про там зубожіння тотальне, складна ситуація в країні, але все одно українці люблять і хочуть смачно поїсти. Це культ їжі. Ну, це важке питання, але якщо говорити про культ їжі в цілому, то в українців є культ їжі. Українці, в першу чергу, це м'ясоїдна країна, в якій треба багато м'яса, треба багато такої їжі непростої. Але, ну, звичайно, культ їжі існує. Він трішки такий дивнуватий, але він є. Тому в ресторани ходять люди зараз. Звичайно, що зубожіння, воно в цілому відбувається, і це правда. Просто в містах люди всі йдуть до міст, заробляють гроші, йдуть до ресторану. Зараз ще до сих пір люди ходять в ресторан лише на якісь події, а так просто поїсти – це ходять лише ті люди, які працюють десь недалеко, і піти поїсти для того, щоб як поїсти їжі, щоб жити. Так? Ви сказали, що є культ їжі, але дивний. А от так, те, що нам прищеплювалися з радянських часів – перше, друге і компот. Це прищепилось, так. Ну, наскільки взагалі це має бути викорінено, наскільки це смішно, доречно, доцільно відмовлятись від цього? Ну, я думаю, що це не є, не треба на ці питання, на ці проблеми фокусуватися. Мені здається, що саме ця проблема, вона не є зовсім, ну, хай буде компот, хай буде перше, друге і третє, це вже... Я не про назву говорю, да. Я, власне, про те, що щось має бути рідке, наперед. Ну, рідке, стосовно рідкого, це велика маніпуляція, я не знаю, я з цим трішки борюся, але як я борюся, я просто розкриваю очі людям, я розповідаю про те, що насправді це все, як і в Англії є така... По прислів'я, що «Enable a day keeps the doctor away». Це означає, що одне яблучко з'їдаєш, і ти можеш бути здоровим весь час. Насправді це рекламна кампанія великої компанії, яка виробляла яблуки для того, щоб збільшити збут. Вони пролобіювали це в Палаті лордів, і все. Так відбулося. Так само в Радянському Союзі. Треба був якийсь набір продуктів базовий, і з цього базового набіру продуктів легкодоступних готували якісь легкодоступні страви. І для того, щоб ти міг швидко наїстися, ти варив бульйон, який має назву бульйон, французьку страву, там багато французів впливало на українську їжу, ну, на радянську їжу. І ти їсти цей бульйон, там є багато жиру, і ну, більше майже нічого там немає. Є хліб з маслом, це ж ідеально. Там є вуглевод, є жир. Ти з'їдаєш миску супу, який зварив за 20 хвилин, з'їв хліб з маслом, бабах, ти вже наситився, можеш далі йти працювати. Ось і все. Це як енергія, така пуста енергія. Якщо ти візьмеш зараз чай, то ти покладеш трішки вершкового масла, це вже є енергія, ти можеш це те ж саме і робити. Тому це нас навчили, що треба їсти кожного дня суп. Але якщо зараз ви поговорите з дієтологами, з нутриціологами, ви зрозумієте, що суп можна в цілому не їсти взагалі. І це ламає суспільство. Коли я кажу, не треба їсти суп, а у людей це викликає внутрішній протест. Наче я запосягаю на цінності людей, яких виховували, ну, які звикли до цього. І ти, коли кажеш факти, люди не мають чого сказати, вони лише включають агресію. Коли ти кажеш, що можна не їсти олів'є, ти кажеш, можна, не треба їсти олів'є, не треба їсти шуби, давати щось інше. Багато людей кажуть, то давно вже в Україні ніхто ту шубу не їсть, олів'є. А ти відкриваєш статистику і дивишся, що шуба продається на першому місці серед всіх салатів в Україні в цілому, і влітку, і взимку. І ти кажеш, що? І люди включають агресію, коли вони їм здається, що зараз світ вже інший. Ні-ні. У нас в головах їжа Радянського Союзу. І поведінка. Навіть в мене десь там глибоко в душі це є поведінка Радянського Союзу. І інколи, не інколи, я коли дивлюсь на олів'є, в мене немає такого протесту проти нього. Я, можливо, взів би його, це щось всередині говорить. Але мій мозок каже, що о, серйозно. Тому наше суспільство, воно досить негативно відноситься до цих всіх моїх речей. Тому що, коли я кажу, що не треба їсти суп, це все. Це наче, ну, та хто ти такий? А яке ти маєш право? А чому ти відчуваєш мої цінності? Давай йди до себе додому, їж, що хочеш. Я так і роблю, але я просто розповідаю, що не хочете ви їжте суп кожного дня, але не треба дитину примушувати. Я, власне, про це до цього і вела, що ви ж є розробником програми шкільного харчування. Тобто ви вже зробили крок до того, щоб якісь смакові
пристрасті, звички, так, смакові так. Звички у дітей виховати вже так. в нібито, ну, скажімо, правильному mm-hmm. руслі. А що саме це за програма, де вона вже запроваджена і які там, може, страви будуть, ну, більш ну, детальні? Програма це велика. Насправді, те, що я зробив, це, як називається, такою тихою революцією, просто треба час. Треба час, бо я не експерт в політичних змінах, я не експерт в змінах суспільства. Я просто людина, яка хоче зробити щось добре і щось краще зробити. І насправді, що я створив? Я створив просто новий збірник рецептур. Він це як мій квиток у світ зміни харчування в Україні. Тому що ніхто мене раніше не слухав. Я кажу, можете не їсти суп всі. Да що ти там знаєш? Да хто ти такий? А коли я створив збірник харчування шкільного, всі... А ти щось знаєш, а ти вже щось знаєш. І, бо люди, ну, створи збірник в умовах 8 гривень створити 100 страв, які не заходять за цей бюджет, які повинні бути поживними, корисними, готуватися трьома жінками, чи двома жінками на 500 дітей, з тих продуктів, які там є, лише є, щоб не порушували правила. Це ненормальний об'єм роботи, які просто тобі дають буряки і кажуть, зроби з нього 8 страв. Цей збірник, він затверджений, він дозволений і його можна впроваджувати. Але як тільки він доходить до якогось етапу впровадження, зараз ми вже впровадили десь 800-1000 шкіл, але не ми, вони самі люди повинні впроваджувати. Я не маю змоги і зараз не маю бажання приходити в кожну школу і казати, міняйтесь. Не хочете, не міняйтесь. Їжте те, що ви їсте, будь ласка. Але в цьому збірнику є нові страви, такі там як міністрони, якісь авгалімони, болоньєз, бешамель. Це все просто назви. Насправді бешамель – це є основний білий соус, який раніше готували наш всі, але з доданням мускатного горіху. Це ось все, що я змінив. Мускатний горіх і трішки там по-іншому готуються. Все. Але люди до цього бешамелю, та що ти заморське придумав? А інші кажуть, а, прикольно. Насправді я змінив форму, я почав по-іншому називати, для того, щоб діти могли розвиватися. Діти не знають, якщо не можуть змінити батьків, ці всі, які йдуть в протест, які кажуть, що я погано щось роблю, або не можуть це змінити. Окей, але дітям треба вкласти в голову, що існують котлети, які готує мама, олів'є, яке ти на Новий год, на Новий рік вживаєш, крабові палочки, це все існує, але ще існує. І інший вимір їжі. Існує рукола, існує розмарин, існує бешамель, існує тім'ян. Не треба це купувати і їсти це. Треба про це, як мінімум, знати. Ти можеш їсти свою котлету вдома без проблем. Це традиційна радянська страва, яка і там у всьому світі є. Їж ту котлету, але знай, що існує тім'ян. Ось і все, що я хочу зробити. Ви стоїте на боці сезонних овочів чи фруктів. Я, знаєте, чому так скажу? Я, наприклад, по собі, якщо я приходжу в ресторан, там написано там салати з сезонних овочів. Я не знаю, чому це. Напевно, це якісь радянські атавізми. Я його не замовляю, тому що от мені тут накладуть там якусь там моркви, огірки. Огірки, і мені... а правильно, огірки, помідори. Це сезонні продукти, кожного так. І взимку, і взимку. А тут я прочитала, що ви навпаки за сезонні овочі, так. Тому що їх дуже багато. Я це читала в так. одному з ваших інтерв'ю. Так. Я хочу цю думку розширити, так. Ще раз почути. Ми відкрили ресторан з сучасним підходом. Це вже те, що треба використовувати в ресторані локальні продукти, це навіть не обговорюється. Це як must have, це повинно бути так. Те, що ми використовуємо продукти нам найкращої якості, це логічно. Сезонні продукти. Ну, а які можна використовувати? Це ж тобі природа дає, вона найкраще тобі дає. Візьми просто, нічого не роби. Візьми ти ту якусь моркву чи смолоду, коли вона там в травні. Відкусиш шматок. Та не треба більше нічого. Вони восени тобі не морква вже, а в травні ідеально. А зараз візьміть персики, візьміть ті абрикоси, вони у вас ось так по рукам стікають, ви можете їх їсти. Вони ж є найкращі, ну, природа все найкраще збирає і народжує тобі. А тобі не треба нічого робити. Це лайфхак для всіх, хто хоче створити нову страву чи якусь смачну страву. Треба просто взяти і забрати те, що дає сезонні, дає природа. І я навіть не використовую це слово сезонність, тому що це мій секрет. Я беру просто кавуни, які зараз 3 місяці найкращі, і використовую їх. Я беру дині і використовую їх. Я беру кукурудзу, використовую їх.
а потім восени я буду використовувати буряк. Він буде такий крутий. Ви так пристрасно розповідаєте про їжу, про ці персики. У вас навіть книга називається, да? «Зваблення їжею». «Зваблення їжею». Там якісь... Я її не читала, але в моїй колеги вона є. Зараз, напевно, треба взяти, подивитися, що ж там таке. Там якісь рецепти, які справді можуть звабити? Звичайно, їжа – це просто про зваблення. Якщо ви зможете взяти... Ну, дивіться. Якщо ви будете їсти цвітну капусту в клярі, смажену на пательні, ну окей. А якщо я вам скажу, я приготую вам суп дюбарі, те, що їли 300 років назад. Це є правда. Берете цвітну капусту, заливаєте молоком, варите 10 хвилин. Берете блендер, перебиваєте до однорідної маси. Ваш суп готовий. Зваблення в тому, що це максимально просто настільки, що ви ніколи не могли подивитися, що у вас в холодильнику завжди було молоко і завжди була цвітна капуста. А ви ніколи не варили в молоці цвітну капусту. Тут ви зварили, а потім куштуєте і розумієте, що це дуже смачно. І що у вас відбувається? У вас відбувається шок. Ви почнете зваблюватись тим, що їжа може бути простою, смачною, і ви почнете її відчувати. Ви вже ніколи не будете готувати цвітну капусту в клярі, тому що ви зрозумієте, що з неї можна, її можна обсмажити на пательні без кляру. Трішки чорного перцю або трішки червоного перцю, лимонний сік і все. Вона буде смачною. Ви починаєте кожен продукт куштувати, як я. Ось так. І він розкривається для вас по-новому. Просто берете яблуко. І це не так, що яблуко поїв. А один раз так взяв, відкусив і подумав 3 секунди про це яблуко. І те відбувається таке тепле відчуття. Ти зваблюєшся цією їжею. Тому що їжа, вона може зваблювати. Якщо просто не поспішаючи, трішки її чіпати, там, трогати або їсти. Це є зваблення. Тобто, щось мені згадалося, ви ж є експертом програми дешевих сердиток. Так. Ну, теж з радянських часів у нас залишилось таке, що дешеве не може бути смачним. Але якщо зараз послухати вас, правильно приготовано, так, та ж цвітна капуста, звичайно, теж молоко, якесь поєднання. А які такі рецепти, можливо, так навскидку нам скажете, я не знаю, що може бути? Дешеве сердите. Дешеве сердите? Візьміть, просто запечіть банани в духовці. Просто. Візьміть, підсмажте. І що це буде, аж цікаво стало. І з'їжте зі шкіркою разом. Там тому що шкірка дуже корисна. Мені 2 рази більше корисних речовин, ніж в самих бананів. Тому це дуже просто. Візьміть кавун, посмажте на пательні. З однієї сторони 3 хвилини, з іншої 3 хвилини. Цукор, який є в кавуні, карамелізується. А він не розтане? Ні, він... Ні, він не розтане. Він карамелізується. Буде теплий кавун. Це дуже смачно. Візьміть зараз... В інстаграмі в мене там нова акція. Всі беруть і смажать персики. Персик, часник і олія. Смажиш 9 хвилин, і тебе вони стають м'які і ароматні завдяки часнику. І все. Це є ці прості рецепти. Вони, ну, звичайно, скажуть, що ізвращенець, щось там робить, експериментатор. Що я експериментую? Тобто, я не розумію, картоплю з часником – це нормально? А морку з часником нормально? Ну, нормально. Ну, така, аличу, знаєте, як це цибелі готують з часником? Нормально? Ну, алича – це слива. А що тоді, не можна персик з часником? Тому ми дивуємо людей і ми показуємо, що світ їжі набагато інший. І, звичайно, я не хочу говорити, що Радянський Союз – це погано, просто він вже був, він вже закінчився. І ми вже живемо в Україні, і тому ми… Але ніхто… Ну, ти вмикаєш телебачення, і там немає… Ну, я не знаю, дуже мало якихось ресурсів, де можна знайти якісь цікаві рецепти. Вони зазвичай всі одні ті самі. Візьміть сардіни, цибулі наріжте, ото поїдь, або зваріть суп з сардінами, вермішель. То все одне таке. Але, ну, бо ніхто не вчить, ніхто не показує як. Не то, що ніхто. Це неправда. Дуже мало людей. Як так сталося, що хлопчик так зацікавився справою, яка за радянських часів вважалася, в принципі, жіночою. Да? У нас там на кухні завжди працювали так, жіночки якісь, так, і ми вже до них звикли, і ніби так би мало і бути. Але чомусь ви вирішили піти іншим шляхом і обрали таку цікаву для себе долю. Вчора, до речі, я аналізував. Це вже питання багато разів ставить мені, але я аналізував його і таке зрозумів.
Я насправді, коли закінчив школу, мене питали, ким ти хочеш бути. Я казав або кухарем, або менеджером. Але тоді я ще не готував. Я не знаю, чому я це казав. Я не мав відповіді. Це щось. Це я вчора лише про це згадав і був в шоці. Офіційна версія така, що я просто одного разу прийшов в ресторан, відкрив двері, працював офіціантом, перший мій день на роботі, я відкрив двері, побачив там пепер стейк. Це був 2006 рік. Пепер стейк. Це шматок м'яса на перці. Я подумав, стейк? Пепер стейк? Це ж так геніально. Покласти шматок м'яса на перець. І мене це зворушило і змінило. Я зрозумів, чому саме в той момент мене сталося ось так. Я до цього бачив стейки, але тоді мене сталося ось так. Я пам'ятаю, що я зрозумів, що мама мені готує котлети, а є паперстейк. Чому мама, кажу, чи ти ніколи не готувала паперстейк? Вона каже, та я не знаю, як його готувати. І все. Тоді в мене почалося якийсь, то був момент, який я пам'ятаю до сих пір, я не знаю. Але він мене перебудував. Я почав дивитися відео, я почав розуміти нові страви, нові продукти. Для мене це був такий шок. Я не знав, що їжа може бути іншою. І все. І потім я одного разу поїв там якусь страву, приготував, зрозумів, що це так зваблення. Ти коли ось так воно. І я подумав, а ви уявіть собі, якщо все життя ваше буде про зваблення, про те, як смачно ви можете їсти. І я вирішив, що я побудую своє життя навколо їжі. А ви коли складаєте меню, ви якось на свій особистий смак покладаєтеся? Чи буває таке, що от ви щось куштуєте, і ви розумієте, що це смачно, але ну, вам не подобається? Буває таке? Ні. Ну, як це? Ні, звісно. Якщо мені подобається, мені подобається. Не подобається, не подобається. А ви м'ясоїд чи овочеїд? Більше так? Та я хочу бути овочеїдом, але м'ясоїд. Звісно. Я все їд. Я можу все їсти. Ну, а оці всі хвилі там здорового харчування, це коли вегани, вегетаріанці. Це моя хвора тема. Знаєте чому? Скажіть. Ви потрапили так туди, куди не потрібно було. Вегетаріанці – це люди, які мають право на особистий вибір. І я ціню їх. Ціню те, що вони не мають ніяких претензій. Але є претензія до того, що вегетаріанців чотири типи вони створили. Є вегетаріанці, які не їдять рибу, але їдять яйця. Є вегетаріанці, які не їдять ні рибу, ні яйця. Є вегетаріанці, це лактовегетаріанці, які не їдять сир, під час виготовлення якого використовувалися бактерії сичужний фермент. Коли тваринки беруть фермент, додають сир, вони таке не їдять. Є четверті вегетаріанці, опціональні, які інколи дозволяються поїсти м'ясо. І мені нещодавно попросили створити сет, набір продуктів для вегетаріанців. Для вегетаріанців. І я не зміг зрозуміти, що треба їм зробити, тому що вони навіть самі не створили якісь правила. Я не проти створити, але я не розумію. Кожного разу приходять вегетаріанці, і в них якісь свої нові нюанси. Або те. Деякі люди не їдять, бо не хочуть їсти продукти ті, які мучились перед смертю. А я думаю, але яблука їдять. Але ж яблука також, мабуть, мучаються. Ти ж не знаєш. А риба мучається? Але мовчки. Але, можливо, вона не мучається, тому що немає в неї нервних закінчень, нервових. Черв'яки також не мучаються. Але і люди кажуть, ти не знаєш, ти не черв'як. Для мене це не зовсім зрозуміла логіка. Якщо ти вегетаріаніст, і твій вибір їсти овочі, і ти тихенько, як ти приходиш в ресторан, замовив якісь овочеві продукти і все. Але є багато людей, які кажуть, ви зробіть тут вегетаріанське меню. А я кажу, ну я ж не приходжу в вегетаріанський ресторан, не кажу, введіть сюди м'ясо. Ви поважаєте їх право вибору, але методи, проти того, щоб вони так. Методи я не поважаю. Я не поважаю методи здорового харчування, я не поважаю методи правильного питання, я не поважаю методи оцих всіх трендів, тому що ці методи вони є антилогічними. Це є люди, яких є захворі, яких є алергія на глютен. Це велика проблема в Америці. В Україні це, ну, за статистикою, 100 людей лише хворіє. Але зараз вже в кожному магазині є хліб без глютену, тому що дуже великий тиск на це відбувається. Але люди, які хворіють діабетом, вони, або люди, які не можуть пересуватися, у них немає навіть куди, немає змоги пересуватися, їм нічого не побудовано, навіть немає там світлофорів, немає нічого для життя. Але якщо без глютену, то це треба вже створити все. Це трішки, мені здається, зміщує фокус з реальних проблем, а перекидує фокус на проблеми, які існують,
але не в таких масштабах, є проблеми в рази більше. Зрозуміло. Ми поговорили про традиційну кухню, там страви, продукти. А які напої алкогольні традиційні для України? Ви ж вивчали, ви теж знаєте. То українці, звісно, так. Да. Ну, звичайно, це така тема найтемніша, але самогон. Пили меди. Що та, таке меди? Це я вам скажу, що таке меди. Скажіть. Пили меди. Угу. Це... Коротше. Значить, в цьому світі існує такий напій, називається middle, англійською мовою. Ну, нашою називається, навіть не знаю, як вам перевести. До нас це напій не дожив, хоча повинен був дожити. Це як медовуха перекладається, але ні. Middle – це коли зброжений мед. Мед ви заливаєш водою, і він починає бродити. І приблизно він отримує десь 2 градуси алкоголю. Це щось на кшталт квасу, на кшталт кефіру, а там в кефірі менше алкоголю. Це таке щось, ну, брожне такий з бульбашками напій. Крутий, називається middle. І він в цілому традиційно там... Так як мед у цьому світі майже використовують і використовували тоді. Це його їли майже в кожному регіоні і бродили цей мед. Ну, нічого такого нема. До нас цей напій не дійшов. Я десь, ну, дуже довго шукав, що це таке. А у нас по-іншому робили. У нас зброжували мед декілька там тижнів. Потім брали самогон і заливали туди, нас виходила медовуха. Удосконалили. Так, це, я кажу, в смислі. Тобто у нас цей напій не дійшов до нас. У нас цей напій став медовухою. І всі думають, що медовуха – це настойка. Ні, це просто брали, зброжували мед і заливали самогоном. Це була така такий напій. Ну, це непогано, але така прикольна. Тому це, що пили мед, це оце воно було. І, звичайно, з алкоголем все просто, якісь там вина, якісь там... Слив'янки. Так, оце ж кажу. Потім настоянки, оці всі є варянка. Це коли брали самогон, хліб, там давали різних сухофруктів, закривали тістом і ставили до печі. Воно така бродила, там все ставало, ну, крутим. Ці всі слив'янки, там грушовки, це все у всьому світі. Якщо ви знаєте, там грушевіця, слівовіця, там палінка, це у кожному слов'янському народі. Це робити з фруктів настоянки, бродити їх, і це якісь такі самогонні, досить важкі речі. Це, мабуть, єдине, що ми повинні. Насправді це є... Ну, скільки я не читав, я, ну, звичайно, там в деяких переказах. Тому такі крепкі напої, але, звичайно, були якісь вина, там коньяки привозили за кордону, хтось там робив, десь там було, але в цілому, ну, в суспільстві пили якісь такі пивні штуки, але теж найбільше це було щось з самогоном або з якимись такими настоянками. Ну, ви так сказали, що здоровий спосіб життя, ви якось так до нього ставитесь, але при слові алкоголь ви здригнулися, то це видно, що ви не п'юча людина. Ні, це я казав стосовно правильного харчування. Здорове харчування – це круто. І свідоме харчування – це круто. Коли ти знаєш, що ти можеш інколи з'їсти круасан на ніч. Це не проблема. Але правильне харчування забороняє тобі їсти круасан. Не вздумай навіть його їсти. І це є велика проблема. А здорове харчування каже, якщо хочеш, їж. Небагато. Але почитай, з чого він взагалі приготований, там скільки всього. Один з'їж, але не їж кожного дня. Один раз з'їж, лягай спать, прокинеться через там, з'їж наступний через пару тижнів, і все. Тому буде легше. А, я інколи вже чому, я вживаю алкоголь, просто я не люблю, те, що раніше було, це воно таке аж, важке було дуже. Мені аж, да. У мене аж мурахи, напевно. Да. Я хотіла ще, може, порозпитувати от по меню, по вашому. Так. У вас, наприклад, в меню є страва, яка мене зацікавила, але я не наважилася її замовити, з бджіл. Закуска з бджіл. Так. Ну, якщо ви вивчаєте українську культуру, українські страви, українську їжу, то ви зможете зайти в магазин, де продають мед. Там буде мед, там буде соти, там буде перга, там буде прополіс і там буде підмор. Бджоли не підмор, це бджолки, які помирають, які всі бджоли живуть 4 місяці. Вони помирають, інші бджоли їх ферментують, оброблюють їх, і все. Ті стають корисними речовинами. Їх продають, на них роблять настоянки. Як? Що у нас ще робити? Звичайно, настоянки. І лікуються. Так само, як прополісом. Настоянки і лікуються. А я подумав, навіщо настоянки? І подаю бджіл просто ось так. Ну, а як? От ви розкажіть, як саме вони? Може ми... Я беру бджіл, додаю трішки печиво під назвою крамбл, печиво, просто печиво, трішки щавлю, чорного перцю, декілька капель меду і все.
І це як десерт йде. Це як закуска. Це як закуска йде. Бо я скуштувала десерт, те, що я скуштувала, це був десерт з фіолетової капусти з сосновими шишками. Так, і з двома видами заварених кремів. Один на основі бурякового квасу, і інший на основі ялинкових шишок, соснових шишок. Мені не вистачило трошки шишок, бо я шукала шишки так. Там, але не знайшла, то виявляється, там був екстракт так. Їхній. Ну, так? Не екстракт, там був пралінезія із шишок. Це, ну, незвично, це смачно, але це незвично. Так. Мені цікаво, звідки, як з'явився цей рецепт, як ви поєднали це, але ну, це ж не традиційна українська кухня. Ні, це авторська штука, 100%, ага. Це є авторське, я казав, що є авторські страви. Ну, просто ми взяли, поєднували, ми шукали фудпейрінг, це така важка історія. Є одна компанія під назвою Мартіні, вони, я є їхнім шефом, інколи готую для них різні страви. І ми створили для одного з їх напоїв, з коктейлів, десерт український, який буде балансувати їхній напій. І цей десерт був приблизно таким, ми його трішки зробили ще кращим і почали подавати, тому що фіолетову капусту нам здалося, що міг їсти Винниченко, який мешкав на Капрі. Він був першим українським вегетаріанцем і натуристом. Він жив там і він не їв м'яса і ходив дуже часто без одягу. І він нас сказав, що фіолетова капуста – це крута. Ми почали про неї думати, створили фіолетову капусту. Ялинкові шишки – це вже гіркий смак, гірчаний бісквіт – це м'яка структура, кислий смак від квашеної, ну, від капусти фіолетової, солодкий смак від бурякового квасу. І те у вас в голові відбувається поєднання чотирьох смаків, і у вас створюється новий нейронний зв'язок. Це страва про психологічне нове створення нового смаку. Це дуже цікаво от зараз, щоб ви цю думку розвинули ще. Тому що коли її принесли, я глянула, ну ніби ти на неї дивишся, і вона не може бути солодкою. Ти розумієш, що це має бути щось там, ну, кисле, солоне. Ти бачиш цю капусту, ви її не ховали, ви її там якось не маскували, от її видно. А потім, коли я почала їсти цей солодкий смак, я розумію, так, це десерт, так, Люба, заспокойся, це десерт, він смачний, їж. Потім я натрапляю внизу, лежать якісь шматочки, які мені здались схожими на м'ясо. А що то таке було? То гречаний бісквіт. Хліб, так, да, такий хлібного бісквіт смаку. Бісквіт з такого, теж. Ну, цікаво, от ви досягли того, тобто новий нейронний зв'язок. У вас з'явився той смак, якого ви ніколи в житті не їли. Так. І це відбулося тут, в цьому місці, так. В ресторані української кухні. Тому що цей ресторан без стереотипів. В ньому ми створюємо традиції української їжі. І те, що ви відчули завдяки цьому десерту, у вас створився новий смак, який ви зможете, він буде з вами вже далі жити. І те, що ми робимо з кожною стравою тут, ми створюємо у вас ті зв'язки, які є українськими, для того, щоб ви могли відчути Україну по-новому, а точніше по тому, якою вона повинна була бути. Я вам дякую за те, що завдяки вам я скуштувала те, чого ніколи не куштувала, напевно, не скуштую, хіба що знову завітаю так. До вас. Я вам вдячна за вашу роботу, вас дуже цікаво слухати, і я думаю, що ми ще від вас почуємо якісь класні, смачні рецепти, які будуть нас збуджувати, насолоджувати, створювати нові якісь смакові відчуття. Я вам дякую за розмову. Дуже дякую, було також приємно.